Ситуація в регіонах України станом на ранок 26 травня. Відносно спокійно ніч минула на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині. Протягом ночі лунали повітряні тривоги на Полтавщині, Черкащині та Кіровоградщині. На Вінниччині повітряних тривог не було. На Дніпропетровщині ніч минула з тривогами. Опівночі ворог обстріляв з артилерії Апостолівську громаду. Людей не зачепило. Зранку в області знову була тривога. На заході українці спали без повітряних тривог, проте напередодні ввечері під час повітряної тривоги сили ППО збили ворожу ракету над Хмельниччиною. Жертв та руйнувань, на щастя, немає. На Харківщині ніч із тривогами та поодинокими обстрілами. Постраждалих немає. Протягом доби по області зазнала обстрілів окупантів Балаклія, Ізюмський район. 8 людей поранено, серед них одна дитина. 2 людей загинули. Також обстріляли Циркуни та Слобожанське Чугуївського району. 2 людей поранені. На Луганщині спроби штурму Сєвєродонецька та Лисичанська. Серед руйнувань – науково-виробниче об'єднання «Імпульс». 11 багатоповерхівок в Сєвєродонецьку, 8 багатоповерхівок та приватних будинків, будинок культури і ЦНАП у Лисичанську, 4 будинки в Привіллі, по 2 в Новодружицьку та Гірському. У Лисичанську 3 загиблих. На Донеччині обстріли по усій лінії фронту. За добу 4 вбитих і 12 поранених цивільних. У Мар'їнці окупанти використали запалювальні снаряди. Масштаби пожеж уточнюються. Продовжується евакуація населення із прифронтової зони. На Херсонщині стабільно напружена ситуація. Окупанти обстрілюють не лише позиції ЗСУ та сусідні регіони, а й самі окуповані території. Критична ситуація у громадах, розташованих біля Снігурівки, Миколаєва та Дніпропетровської областей. На Миколаївщині 25 травня обстрілу зазнав Миколаївський район. Зокрема, внаслідок обстрілів села Солончаки Куцурубської громади пошкоджено 4 об'єкти соціальної та адміністративної інфраструктури. Поранена одна людина. Внаслідок обстрілів СМТ Первомайська у другій половині дня є загибла людина. Внаслідок обстрілу села Котлярева Шевченківської громади пошкоджено магазин та житловий будинок з господарчими будівлями. У Баштанському районі знову тривали обстріли території Широківської громади. Є пошкоджені і зруйновані житлові будинки. Потерпілих немає. Вдень і вночі були обстріли у Березнегуватській громаді. Один загиблий та один поранений. Щодо руйнувань інформація уточнюється. На Одещині ніч минула спокійно, а от на Запоріжжі під звуки сирен. Проте і там відносно спокійно. Така ситуація в регіонах України станом на ранок 26 травня.